Виявилося, що торговці квітами зовсім ні до чого. 17 серпня всі одеські телеграм-канали облетіло відео затримання біля квіткового міні-ринку. Як з'ясувалося, затримали наркодилера. Ним виявився 21-річний луганчанин, який оселився в Одесі. Він створив в одному з месенджерів канал, аби продавати амфетамін, канабіс та МДМА. Реалізація велася шляхом закладок, а ось гроші зловмисник отримував на електронний гаманець. У молодика з помешкання та зі схованок вилучено наркотики та психотропні речовини, пакети, мобільні телефони з адресами клієнтів та закладок, банківські картки, чеки, гроші та інші речові докази діяльності. Вещество біло-розового цвіту, порошкообразне, зіп-пакет полімерний, з веществом растительного происхождения, зеленого цвіту. Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Найближчим часом йому буде оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Правоохоронці клопочуть, щоб фігуранта на час досудового розслідування помістили під варту.